Це Хмельницький парк імені Франка. У неділю тут вперше влаштували гаражний розпродаж. Громадські активістки зібрали вживані, але цінні та корисні речі. Це те, що залишалося у гаражі, але ще може комусь згодитися. У мене дуже давно стоїть сервіз, яким я не користуюся. Він дуже красивий, тому мені його завжди шкода доставати. Але я сьогодні зрозуміла, що він має комусь принести більше користі. Я принесла пазли, які ми вже складали по декілька разів. Машинку, може якась діточка захоче. Цінників на товарах немає. Покупцям пропонують заплатити за річ, хто скільки може. Скільки ви можете дати, ви ложите в нас бокс такий кейс, ви ложите туди і берете, то как бы, менше 5 гривень ніхто не ложить за якісь мелочі, ну і по 20, по 50, навіть за 100 гривень вже ложились за набор чашечок. Покупців вистачає, кажуть організаторки розпродажу. Жінки здебільшого купують сувеніри та прикраси. От вибрала статуеточку. Чоловіки ж лише придивляються. А коли дізнаються, що розпродаж – це благодійна акція і вилучені кошти підуть на лікування дітей, кидають гроші до скриньки просто так. Чудова ідея. Ви щось купили, можливо? Ні, просто допоможу купляти, поки що немає. Під час акції активістки планують зібрати щонайменше 1000 гривень. Гроші передадуть обласній дитячій лікарні, а там уже вирішать, кому вони потрібні найбільше. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.